потім ти така підійшла до нього і кажу, ти зрозумів? Віт, ти зараз. Бігом. Зараз поверну. Тут, хвилинка. You are the only light I've ever known. You've changed me, Violet. I believe that. I love you, Tate. But I can't forgive you. Нарешті, нарешті ми самі. Це що, твоя стара Мегера? Опана. Так. Давай швидко в шафу. Давай. Вова каже, що не готовий, а я. Ви ж допоможете, якщо я буду народжувати? Тариночко, все буде добре, все владнається. Ні, не владнається. Може, зробити вам чаю? Чи кави? Спирту. Жартую. Кави. Стоп! На. The main use of last week was a Bitcoin cost. Exchange analysts build strategies, analyzing charts, and experts give an advice whether to buy cryptocurrencies and when crypto gold will retire. Detail further. Можливо, хотіла зробити сюрприз. Ага, сюрприз. Ганна Федорчук померла 2 дні тому. Як? Не може Він бути. завжди такий дивний. Як тільки мене бачить, одразу червоніє і очі ховає. Моя бабуся завжди мене з ним сватає. Каже, дуже порядний. Бабусі розуміються на хороших людях. Моя навпаки, швидше на поганих. Профдеформація. Ходит Михаленко. Любимый, дорогой мой, я натерла пол. Смотри, а эта тарелочка блестит для тебя. Ну. Я ніколи не казала про те, що я його донька. Тим більше, він сам казав, навіщо мені діти? Вони тільки гроші тягнуть. А зізнатися підштовхнула хвороба матері, так?